вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймальня» і розпочнемо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради пані Наталія Манойленко. Пані Наталія, добрий день, дуже рада вас вітати. Дякую, що ви завітали до нас сьогодні. Шановні глядачі, 223-0971 – це номер телефону прямого ефіру, і одразу окреслюю питання, з яких ми будемо чекати ваших дзвінків. Отже, пані Наталія є представницею депутатської фракції «Самопоміч». Бере активну участь у формуванні ОСББ та ЖКГ, житлово-комунального господарства в нашому місті. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Вона є представником постійної комісії Київської міської ради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. А також є представником округу номер 73. Ми обов'язково дізнаємося зараз, що це саме за межі округу, якою частиною міста опікується пані Наталія. Але я вже звертаю вашу увагу, що ми сьогодні будемо детально обговорювати питання ОСББ, питання енергоефективності, впровадження енергоефективних заходів у наших будинках. І взагалі всі питання житлово-комунального господарства ви вже можете телефонувати і вже ставити у прямому ефірі. Прошу, 223-0971, ми чекаємо ваших дзвінків. Пані Наталія, ми на початку традиційно окреслюємо межі округу. Розкажіть, за яку частину міста саме ви відповідаєте? Так, я балотувалася за списками об'єднання «Самопоміч», але хотіла б нагадати про те, що цього разу вибори в нас проходили не за мажоритарною, а за пропорційною системою. Відповідно, кияни голосували не за особистість, яка їм пофарбувала лавочки, чи якось іншим чином підобрювалися шляхом встановлення дитячих майданчиків, чи якихось інших заходів, а за партію, яка йшла на вибори з конкретною програмою, стратегічною, як вона буде змінювати місто. І ми є частинкою сили, яка називається «Самопоміч». Ми не ділимо людей і закликаємо наших колег-депутатів Київміськраді, закликаємо шановних представників ЗМІ не ділити людей на тих, що обрали собі депутата і не обрали собі депутата. Всі кияни обрали собі депутатів. Голосуючи за політичні партії, вони обирали нас як людей, які їх почують, які будуть представляти їх інтереси. Тому від партії «Самопоміч» до Київради прийшло 22 людини, а 22 депутати були рівномірно розподілені по всіх районах міста Києва. Мені та панові Андрію Осадчуку ми мали честь бути опікуватись Печерським районом, і ми ніколи не говоримо, що мій 73-й округ, за яким я була закріплена на етапах вибору, що це тільки мої виборці, а всіх інші печеряни мене не цікавить, і навіть всі інші кияни. Я запрошую всіх до своєї громадської приймальні, ми нікому не відмовляємо, і намагаємося вирішити питання печерян, вирішити питання жителів міста. Особливо, коли це стосується питань ЖКГ, то навіть з інших районів до нас приходять, ми всім дуже раді. Так, давайте, у нас вже є телефонний дзвінок, але я вас попрошу щоденько нагадати, де ваша громадська приймальня і коли туди можна звертатися. Так, із задоволенням. Прошу дзвонити за телефоном 537-07-53. Розміщується громадська приймальня на вулиці Басейній 1/2А. Це в самому центрі міста, коло Бесарабського ринку. Я буду дуже рада там всіх вітати через середу, першої і третьої середи. Перша середа місяця в першій половині дня, третя середа місяця в другій половині дня. Також там постійно, кожного дня працює мій помічник. Відповідно, можна приходити будь-який час для того, щоб отримати юридичну консультацію безкоштовно і також консультації з всіх питань, що стосуються ЖКГ та проблем міста. Так, дякую. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Добрий день. Я хотів вас питати, скажіть, оце ще ОСББ створюється, так треба, щоб всі жінці вдома согласні були? Так, дякуємо за запитання. Дякуємо за запитання. Чекаємо далі дзвінків ОСББ житлово-комунального господарства. Прошу, 223-0971. Прошу. Так, дякую за запитання. ОСББ створюється за рішенням 50% плюс один голос співвласників. Відповідно, повністю 100% згода не потрібна. Так. Я так розумію, пані Наталі, от перш ми почнемо так детально говорити про ОСББ, що от ви для себе, йдучи депутатом Київради, поставили за мету, так, вирішувати саме ці питання? Так, звичайно, це одна з найболючіших сфер. І я бачу, що життя киян, воно надзвичайно пов'язано з проблемами, які виникають у сфері житлово-комунального господарства. Житлово-комунальне господарство у нас знаходиться у занепаді, у глибокій кризі. Викликано це тим, що протягом 25 років фактично жодні реформи в цій сфері не здійснювались. Фактично з цієї сфери тільки витягалися гроші. Було приватизовано наші активи – Київенерго, Київводоканал, Київгаз.
час. В той же час у житлові будинки майже нічого не вкладалось, і вони дійшли до руїни. Зараз ми бачимо, що є намагання створювати, втілювати реформу житлово-комунального господарства, але виникають відповідні проблеми, пов'язані з станом будинків і станом інфраструктури, зношеності. Тому я розумію, що як депутат моє покликання і завдання – це щонайперше звертати увагу на ті питання, які є дійсно болючими, які торкаються кожної сім'ї, кожної людини, кожного киянина. Так, дякую. У нас є ще дзвінок до вас. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Я би хотіла уточнити. От я слышала, що в Києві створення ОСББ там продліною ще на півгода. Правильно ли це? И второй вопрос. Неправильно ли было бы законодательно обязать ЖЭКи провести в домах ремонты, а потом уже, как говорится, переходить на ОСББ? Спасибо за ответ. Дуже вам дякую за те, що ви зателефонували. Якраз дуже адресні запитання. Прошу. Так, дійсно, запитання дуже адресні, дуже точні, і я буду старатись на них відповісти. Перше питання щодо відкладення строку. Ну, по-перше, якихось чітких строків для створення ОСББ ніхто не встановлював. 1 липня, на яке посилаються про те, що якщо не створено до 1 липня ОСББ або не обрано жителями керуючу компанію, то їм буде призначено керуючу компанію, вони є доволі умовними, оскільки в типовому договорі про надання комунальних послуг з керуючою компанією, яка буде призначена, наразі вносяться зміни, які стосуються того, що в який би час не було створено ОСББ, навіть пізніше, ніж 1 липня, навіть після призначення керуючої компанії, можна буде відмовитись від послуг цієї керуючої компанії і перейти на обслуговування ОСББ. Тому я хотіла би запобігти зайвій паніці з цього питання. Ми тримаємо це питання на контролі. Ми наполягатимемо на внесенні цих змін у типовий договір. І, звичайно, дуже важливим, щоб жителі свідомо створювали ОСББ, а не під тиском, не відчували якоїсь певної паніки, що вони просто до певної дати повинні будь-що встигнути. Так, ну я знаю дійсно, що ви зараз, власне, займаєтеся так само разом з іншими депутатами допрацюванням цього документу, так, який готує депутати Київради. Наскільки реалістичним вам здається це прохання до центральних органів влади? Я думаю, що це прохання, воно повинно бути, перш за все, обґрунтованим і аргументованим. Зараз ми створили робочу групу, в якій ми визначаємо ті проблемні питання, які ще не вирішені. Вони є. Нам необхідно призначити виконавців, чітко визначити терміни, для того, щоб ми просто бачили, що робота в цьому напрямі містом робиться. І що ми не будемо переносити дати просто через те, що хтось чогось не виконує, своїх професійних обов'язків. Але, звичайно, це запитання є гострим, і наразі місто ще не зовсім готове. Дійсно, є певні проблеми, і моя особиста позиція полягає в тому, що на певний деякий час, за умови чіткої визначення завдань і цілей, необхідно відтермінувати дату призначення керуючих компаній. До якої дати? Я думаю, що 1 січня 2017 року це було б оптимально, оскільки це надає достатньо строку людям для того, щоб не поспішаючи, без тиску створити ОСББ або самим визначитись з призначенням керуючої компанії. Це також можливо. Не обов'язково для цього створювати ОСББ. Одна з форм управління житловим будинком – це загальні збори збираються і самі вирішують, яку управляючу компанію їм найняти. Передбачають в договорі можливість розірвання договору з цією керуючою компанією і починають з нею працювати. Тобто немає необхідності чекати, поки призначить влада керуючу компанію. Так. Ну і до того ж, ми зараз намагаємось визначити, які є ще проблемні питання, недопрацювання з боку КМДА, для того, щоб нормально йшла але я так розумію, що наразі це не більше, ніж прохання місцевого органу влади до центрального органу влади. Так, це, звичайно, є проханням і зверненням, але я думаю, що є розуміння депутатів Верховної Ради того, що для того, щоб реформа була успішною, для того, щоб дійсно вона не мала антинаслідків і антирезультатів, то всі гілки влади і всі рівні влади, і місцеве самоврядування, і державна влада повинні співпрацювати в цьому напрямку. Так, дякую. І ще було одне запитання, воно стосувалося з приводу здійснення ремонтів до передання житлового фонду до ОСББ. Це найактуальніше питання нашої місії. Це надзвичайно актуальне питання, і ситуація тут полягає в чому. З одного боку, в нас є закон України про приватизацію житлового фонду, в якому збереження
збереглася норма про те, що до передачі житлового фонду ОСББ необхідно здійснити капітальний ремонт. Ця форма, вона існує, і, в принципі, на ній можна наполягати, на її реалізації. Але я одразу скажу, що вона є дещо декларативною, вона існувала всі 25 років, і капітальні ремонти майже ніхто не робив, посилаючись на відсутність коштів. І ті ОСББ, які створились, жоден із них, наскільки мені відомо, не отримав капітального ремонту до передачі. Відповідно, наразі ми бачимо, що за новим законом про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку вже немає різниці між тим, чи створено в будинку ОСББ чи ні. Поняття «комунальний фонд» воно зникло з нашої законодавства, і зараз є власність, приватна власність співвласників. Вони несуть відповідальність за будинок незалежно від того, в якому він стані. Позиція самопомочі полягає в тому, що обов'язково необхідно враховувати стан будинку. Обов'язково необхідно допомогти тим будинкам, в яких недостатньо гарний технічний стан, які потребують капітальних ремонтів, оскільки це надзвичайно великі інвестиції. І, звичайно, співвласники самі з ними впоратись не можуть. Тому ми пропонуємо провести на рівні міста інвентаризацію, визначити рівні зношеності житлового фонду і передбачити державну програму на рівні міста на умовах співфінансування допомогу в більших пропорціях тим мешканцям будинків, в яких житловий фонд є зношеним. Ми будемо, звичайно, на цій позиції наполягати, але наш стільки 22 депутати із 120 у Київміськраді, я буду сподіватися, що до нас приєднаються колеги, і ми зможемо вирішити це питання. Так, дякую. Я хочу нагадати глядачам, прошу, 223-0971, номер телефону прямого ефіру. Ми говоримо сьогодні про ОСББ, про питання житлово-комунального господарства, а також ми чекаємо дзвінків з Печерського району міста Києва. Будь ласка, Печерський район, так само долучайтеся. Ще раз нагадаю, номер телефону 223-0971. Добрий день, ми вас слухаємо. Добрий день. Добрий день. Ви сказали, що немає такого поняття, як комунальна власність. Тобто, скажіть, будь ласка, а кому ж тоді юридично належить прибудинкова територія, яка знаходиться під багатоповерховими будинками? І який механізм передачі юридично цієї прибудинкової території тим людям, які проживають в цих багатоповерхових будинках? Дякую за відповідь. Дуже дякуємо вам за запитання. Дякуємо за те, що зателефонували. Прошу, ще раз нагадаю, ОСББ, житлово-комунального господарства, це тема, яку ми сьогодні обговорюємо, а також жителі Печерського району, так само долучайтеся до розмови, тому що ваш представник сьогодні в нашій студії готовий прийняти також ваші запитання та прохання. Прошу, пані Наталія. Так, я хочу підкреслити, що я просто чудуюся, наскільки обізнаними є наші слухачі. Вони дійсно задають запитання не в бровь, а в глаз, як то кажуть. Тобто точно ті, що є найбільш проблемними і найбільш гострими. Стосовно комунальної власності, я трошечки хотіла відкоригувати. Є поняття «комунальна власність», але немає поняття комунальної власності на житловий фонд, приміщення в якому є приватизованим. Відповідно, ці будинки, в яких нежитлові і житлові приміщення є приватизованими, належать співвласниками, а не є в комунальній власності. Щодо прибудинкової території. Прибудинкова територія є власністю Київської міської громади. Вона формально окреслена як прибудинкова, але це не є достатні документи, які підтверджують будь-які права на землю.